Поліція Нью-Йорка посилює захист від хімічних атак на зразок тієї, що сталося у британському Солсбері. За словами голови контртерористичного підрозділу міської поліції Джона Міллера, правоохоронці нещодавно провели масштабні навчання з протидії застосуванню хімічної або біологічної зброї. Міська влада співпрацює з британськими колегами у цій сфері і вже підготувала список потенційних жертв. У переліку, зокрема, є колишні росіяни, які гостро критикують нинішню російську владу.